Безплатно пообідати у столиці можуть усі учасники АТО. Треба лише мати при собі посвідку учасника бойових дій. Кафе, ладне годувати вояків за так, працює лише кілька місяців, а вже має постійних відвідувачів. Чим пригощають бійців, знає Ксенія Середа. Скуштуйте цей борщ, це зварено з душею. Зварено для людей. Мало не щодня до кафе на Солом'янському ринку приходить обідати учасник АТО Руслан. Чоловік у Києві тимчасово, каже, тут лікується дружина. Тож для нього кафе стало порятунком. Я беру для дружини, але я, ну, як би мовити, я дуже так, ну, сам себе вважаю порядною людиною. То, що я беру для дружини, я за це плачу кошти. Ну, інколи буває, Олег мені нав'язує. От, я і обідаю тут у нього. Заснувала кафе киянка Наталя. Жінка ще на Майдані стала волонтеркою. Потім возила провізію бійцям на Донбас. Тепер, каже, хоче допомагати тим, хто повертається з фронту. Я вважаю, що навіть якщо людину накормити, це вже щось значить. Крім того, що ми кормимо тут людей, ми ще возимо їжу на залізничний вокзал. От. Там дуже багато бійців, і ми теж привозимо туди перше гаряче, привозимо друге. Вчора ми туди возили розсольник гарячий і деруни. Меню щодня змінюється, військовим є з чого вибирати. Щоб тут пообідати, бійцю досить показати посвідку учасника бойових дій. Замовляти можна все, що бачать очі, каже кухар Олег. Та відвідувачі здебільшого сором'язливі, тож просять переважно борщ і гарячий чай. За день з'їдають 10-12 літрів української страви. Їх поки не заставиш, вони як малі діти, чесне слово. Потихеньку. За розговором рознакамлюємося, вже на другий день приходять, вже: «О, Олег, здравствуйте, що в нас, корми сьогодні будете?» Мене кажу: «Звичайно, будемо». І так потихеньку вже спілкуємося на цей, ну, товаришувати починаємо. Щодня заклад відвідує в середньому 15 бійців. Працює кафе з 11 ранку до 6 вечора. Господарі закладу зараз годують бійців за свої гроші. Проте, кажуть, раді будуть будь-якій допомозі. Ксенія Середа, Олександр Самойлов. Новини на Першому.